Природа Нічний сад у Ланівцях має більше 10 гектарів. До 2019 року територія саду була занедбаною. Тут росли чагарники та лежало сміття, розповідає відповідальний за відновлення саду Петро Стецюк. Сам парк існував у 80-х-90-х роках, він тут був, але вже в 2000-х почав занепадати. Це все знищилося, заросло, закидалось сміттям. Це був великий смітник і хащ. З 2019 року ми почали розчищати територію, вирізати дерева непотрібні і підготовили територію до того, щоб сформувати парк. Нині тут встелені бруківкою доріжки, проведене освітлення, більше 65 ліхтарів. Також встановили 24 лавки для відпочинку та дві альтанки. У 1990 році на території саду росло більше 500 видів дерев, розповідає Петро Стецюк. Донині збереглися одиниці, тому щоб відновити втрачені види, висадили більше 200 дерев, каже Петро Стецюк. Це туї, яловицька, тальпи, сосни, а також декоративні кущі та живопліт. Деякі з них подарували місцеві жителі. Випускники минулих років, які вчилися в Ланівцях, але тут не живуть, є такі, що живуть, кожного року приїжджають на зустріч. О, і я хочу сказати таке добре слово про випускників, які в цьому році святкували 30-річчя своє після закінчення школи. Вони нам привезли 10 катальп. Оце дерево катальпа, воно має гарний білий цвіт великий. І дуже хотілося, щоб і інші так підхопили ту ідею. Я не кажу, що це має бути дерево багато, хай горшечку що-небудь. Ми самі розсадимо. Стало би традицією, парк став би цікавішим, гарнішим. Ну і вони б верталися сюди подивитися, як воно росте. Загалом, каже Петро Стецюк, хочуть висадити більше тисячі дерев. Найбільше, каже, мріє про павловнію. Це високе дерево, яке в рік виростає до 5 метрів висоти. Але воно його не скрізь можна посадити. Але в нас є така діляночка, що ми б могли і хотіли б посадити. Воно дуже гарно цвіте і дуже медоносне дерево. І, ну, взагалі, воно рівненьке, воно таке, як картинка. Під час розчищення водних каналів у саду знайшли 4 джерела, каже Петро Стецюк. Розповідає, шукав їх власноруч за допомогою гілки лози. Каже, такого методу його навчив батько. Береться, як казав мій один працівник, галузка. Така, як рогатка, щоб була. Щоб було дві гілочки і закінчення, там вже де грубше, де росте з дерева. І отак руками тримаєш і повільно водиш, йдеш, і там, де є вода, вона починає рухатись, клювати. О, але це треба руками відчувати так, щоб... Ну, не знаю, як це, але я чую. Також у 90-х роках на території саду жили олені, фазани та страуси. Наразі, каже Петро Стецюк, у водойми запустили рибу та підгодовують диких птахів. Качки дикі тут постійно в нас водяться, тому що... Тут спокійно, їх ніхто не потривожить, і вода не замерзає взимку, вони мають що їсти, ну і ми підгодовуємо. Білі чаплі є, сірі чаплі, взимку було десь штук 50, певне. І такі морози були, і все одно вони тут сиділи в воді і нормально себе почували. Загалом на відновлення саду з бюджету громади виділили понад 4 мільйони гривень, розповідає голова Лановецької громади Роман Казновецький. З 2016 року ми розпочали робити роботи. Це, щоб ви розуміли, через оці всі канави це йшли наші стоки з міста Ланівці. Тобто тут запах був дуже нехороший. Перше ми забрали стоки, побудували очисні споруди, каналізаційно-насосну станцію. По дорозі ми робили проект загального облаштування території, зробили його, пройшли всі там екологічні погодження і після того вже зробили основний такий проектно-кошторисну документацію з кошторисом, якою ми керувалися і подавали далі на фонди. Тобто це ми подали на фонд регіонального розвитку. Ми 3 роки підряд подавали, і в 19-му році, слава Богу, нам пощастило, ми розпочали роботи. Тобто в 18-му ми затвердили, і в 19-му розпочались роботи. Був перехідний об'єкт, і вже сьогодні 21-й рік, тобто 2 повних роки, об'єкт вже готовий і, в принципі, зданий в експлуатацію. Також 11 мільйонів гривень надав Держфонд регіонального розвитку, каже голова облдержадміністрації Володимир Труш. Проект був включений в програму «Велике будівництво президента України», і за 2 роки майже з лихвою ми закінчили цей об'єкт.
Далі ботанічний сад будуть облаштовувати за кошти громади, каже Роман Казновецький. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.